Что случилось? Порядок. А что вы думаете? Заборонено? Ну, вообще-то не. Ну, все. Посвящение водителя, скажешь. Причина зупинки суть сповільного правопорушення. Що ви, що у вас водій не пристебнутий пасками? Ми тільки що відслідуємо. Розпочинайте розгляд справи. Посвідчення водія. Розпочинайте розгляд справи. В процесі розгляду справи я подам клопотання і подам вам все посвідчення. Слухайте, робіть зі мною що хочете, але посвідчення ви... Ну ви мене і не побачите без так. Не були пристебнуті пасками безпеки. Ну, я пристігався, при вас відстігнувся. Так, попередили. Розпочинайте розгляд справи. Будь ласка, пред'явіть. Добре, я пред'явлю. А, без питань. Зараз я покажу свій студенческий. Без питань. Заглушіть, будь ласка, паспорт. Добре. Посвідчення водія, будь ласка. Ну, розпочинайте розгляд справи. Добре. Вообще фигня. Ваше службове посвідчення. Жетон. Службове посвідчення. Стаття 18, пункт 3 Нацполіції. Виконайте, будь ласка. Не вопрос. Все. Виконав, конечно. Ні, ну просто так же ж, ну, не, ну я ж посвідчення не покажу. Тільки згідно чинного законодавства на закону вимогу. Знімати посвідчення. Стаття 34 Конституції Знімать України. Знімати посвідчення я не дозволяю. Я вам пред'являю. Убирайте камеру, я вам пред'явлю посвідчення. Добре, давайте. Отводіть. Посвідчення я не дозволяю знімати. Везовченко Володимир Леонідович. До повного ознайомлення. Без зайвих предметів. Я вам пред'явив. Без зайвих предметів. Я вам пред'явив. Капітан поліції, інспектор. Добре. Будь ласка. Розпочинайте. Документи. Я... Ну, якщо... Вас... якщо ви чогось не розумієте, я вас... Я вас попросив пред'явити посвідчення водія. Керуюсь чинним законодавством. Товаришу капітан, давайте. Посвідчення водія, будь ласка. Згідно чинного законодавства. Я покажу вам. Я не відмовляюсь. Не надо, мені пред'явіть. Ну, пред'явлю вам. В процесі розгляду справи. Та без питань. Розпочинайте розгляд справи. Дивіться, ви, я вас зупинив, бо ви були не пристебнені пасками безпеки. Я не відмовляюсь. Показуйте фактичні дані, розпочинаємо розгляд справи, ознайомлюєте з усіма нормативно-правовими актами по справі, покази свідків, покази приладів. Поїхали. Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія. Добре, я пред'явлю. Пред'явіть. Я пред'явлю зараз. Я закінчу. По-перше, чому ваше посвідчення не відповідає постанові 1137 Кабінету міністрів України? Зразок ваш не відповідає. Скажіть, будь ласка. Подивіть мені зразок. Я не знаю, що це 36. Ви повинні мати будь-які документи. Так як ви водій, ви повинні... Будь ласка, пред'явіть документ. Безусловно. Документ пред'явіть. Я пред'явив. Скажіть, будь ласка. Я не встиг ознайомитися. Зараз, скажіть, будь ласка. Студенческий вас пред'явіть. Я зараз пред'явлю. Скажіть, будь ласка, на якому етапі розгляду справи? Ми зараз встановлюємо особу вашу. Ви керували транспортним засобом без пасків безпеки. Ну, у вас є фактичні дані? Я завжди... Я зупинив вас, підійшов, ви знаходились без пасків безпеки. І я це бачу. Я при вас відстягувався. Я при вас відстягався. Пред'явіть посвідчення водія. Я пред'явлю в процесі розгляду справи. Пред'явіть посвідчення водія. Ну, я пред'явлю в процесі розгляду справи. Можете... Хорошо, на яку ви статтю ссилаєтесь під час розгляду справи? На яку статтю? Розпочинайте розгляд справи. Я встановлюю особу водителя. Пред'явіть інший документ, який у вас є. Ви скажіть, будь ласка, розгляд справи розпочати або йде підготовка до розгляду справи? Я взагалі встановлюю поки особу. Ну, це підготовка до розгляду справи або вже йде розгляд справи? Розгляд справи йде тоді, коли я буду ознайомлювати з матеріалами. Так, несіть бланк постанови. Я ще раз кажу, будь ласка, пред'явіть посвідчення водія. Та я пред'явлю в процесі розгляду справи. Для початку вам треба документ, який посвідчує мою особу. Так? Да. Все. Ну давайте ж по закону зробимо. Так як повинно бути. Якщо ж фактичних даних у вас немає про мою відстебнутість, ну, те, що я був не відстебнутий, то будемо закривати по 247-й часть 1, так? Я вам ще раз кажу, посвідчення водія. Та я пред'явлю в процесі розгляду справи. Пред'являйте. Ну, розпочинайте розгляд справи.
будь ласка, у вас будуть якісь заяви, клопотання? Та звісно, в процесі які, розгляду справи. Я подам, коли почнете розгляд справи. У мене будуть два клопотання і пояснення. Які? Розгляд справи розпочинаємо. Я вам ще раз кажу, пред'явіть. Та я пред'явлю. Документ, який посвідчує іншій особі. Я пред'явив. Пред'являйте. Тільки що пред'явив. Пред'являйте. Це не є документ, який посвідчує право керувати транспортом. А, ну звісно. Я подам посвідчення водія в процесі розгляду справи. Чи этот протокол по 126-й. Так же ви любите. Или зараз ще мене нюх-нюх по 130-й зробите. Так? Розгляд справи, розпочинайте, зробимо. Розгляд справи я почну тоді, коли я встановлю. Ви особу мою встановили, я Яновський. Я не встановив вашу особу. Ще раз показую. Я не встановив вашу особу. Ну як ви не встановили? От документ, який посвідчує особу. Вам недостатньо цього? Вам цього не... Ну паспорта в мене з собою нема. В мене є цей документ, який посвідчує особу. Посвідчення водія я покажу в процесі розгляду справи. Хлопці, ну так не вийде. Ще раз, я Яновський. Яновський Ярослав Ігорович. Коли буде розпочатий розгляд справи? Або буде підготовка до розгляду справи? Чому ми до цього ще не дійшли? Нащо вам ця інформація? Ви мою особу встановили, все, цього достатньо. Там є фотокартка, є моє прізвище, ім'я по батькові. Цього достатньо. Я ще раз кажу, Яновський. Ярослав Ігорович. Хлопці, ну та ми вже стоїмо з вами. Хлопців 8. Ні, максимум, ви будете... Я ще раз кажу, посвідчення водія ваше. Ну, розпочинайте розгляд справи. Почнемо для того, як встановлю особу вашу. Я вам навіщо документ показував, який встановлює? Цей документ не дає право керувати транспортом. Звісно, не дає. Так ви попросили в мене розгляд, встановити мою особу. Правильно. Посвідчення водія я вам попросив пред'явити. Я пред'явлю в процесі розгляду справи. Пред'являйте. Ну розпочинайте розгляд справи. Зараз почнемо. Добре. Розпочинайте. Виходьте з транспортного засобу. Ні. Всилайтесь на нормативно-правовий акт, за яким я должен вийти з транспортного засобу. Вона вимога працівника поліції. Так, такого немає. Є. Слухайте, 2695 прийняли, ви можете тільки... 2695 що? Ви можете... законопроект. Ні. Тільки я... Ви можете мене зобов'язати... Посвідчення водія пред'явіть, будь ласка. Розпочинайте розгляд справи. Хлопці, без розгляду справи я не покажу. Можете мене ламати. Їдемо в райвідділ, будемо встановлювати особу. Поїдемо. Тільки так. Поїдемо. Посвідчення водія, будь ласка. Ну, розпочинайте розгляд справи, я пред'явлю. Посвідчення водія, будь ласка. Я ще раз кажу, розгляд справи я пред'явлю. Ну як ви будете після цього відео в суді? Що ви будете говорити в суді? Я в суді буду сказати. Ну. Ви не за мене не переживайте, я всі відео докази долучу. Я також. Хорошо. Все, давайте. Я жду. Розпочинаємо розгляд справи. Розгляд справи. Навіщо вам моя служба? Ой, навіщо посвідчення водія, якщо ви вже встановили мою особу? Я не встановив вашу особу. Ну, я... Хорошо. Все, які питання? Год рождення. Цієї інформації вам не треба. Її не треба. Мені треба для того, щоб з'ясувати, у вас є посвідчення. Посвідчені воді... А, от ви як за... Ні! Хлопці. Там в мене є категорія А1, А та Б. В процесі розгляду справи ви в цьому упевнитесь. І ми роз'їдемося, не будемо тут стояти. Ми тут стоять будемо до утра. Ну, ви поїдь, ви краще б зараз розгляд справи... Не треба розказувати, що мені робити. Ну, я вас... Згідно чинного законодавства, хлопці, тільки так. Тільки так, да, тільки так, а як? Так, я ще варіку попляну. Тільки так. Ви ж розумієте, що ви не побачите моє посвідчення водія, поки ви не почнеться розгляд справи. Розгляд справи? Так, розпочинайте. Хорошо, ваші заяви клопотання. В процесі розгляду справи я подам клопотання і пояснення. Хорошо, давайте, будь ласка. Беріть бланк. Я візьму, не треба мені все. Показати, що мені... Ну, я чекаю. Я не покажу посвідчення, поки не буде розпочатий розгляд справи. Розгляд справи? Так. Хорошо, будемо розглядати справу. Ви будете якісь долучати? Та будуть. На то, що ви дійсно були пристебнуті пасками безпеки? Звісно, в мене буде пояснення, ось мій свідок. Пояснення? Ну, пояснення, та ось мій буде свідок. У мене будуть пояснення і будуть клопотання. Які? В процесі розгляду справи ви дізнаєтесь, які. Хорошо. Все, ну хлопці, ну що, ну труд. Встановлюємо. Ви особу встановили? Да. Я встановлю вашу особу. Ну, встановлюйте. Я...
Ні, ви дату народження, ви не дізнаєтесь, щоб пробити по вашій базі, чи якою базою користуємося? Вашій? Ну, поліцейської? Ну, якою? Ну, може там МТСБУ. Якщо в МТСБУ, прям тут жалоба буде, зараз залетить. Дзвоніть. Так, так, я не поняв. А що з одностроєм у нас? Шановний, а що у вас за одностроєм? Ну, а що це таке? А що таке? А що, у вас все в порядку? Да, у мене все в порядку. Я не... Ну, скільки ми будемо? Скільки? Я затриманий. Ви не затриманий. Все, я поїхав. Давайте, їжайте. Ви їжайте. Затримаєте мене? Я не затримую, я ж кажу, вас не затримую, їжайте. Їжайте. А як розгляд справи? Ну, їжайте. Розгляд справи буде? Ну, їжайте. Я зрозумів, розгляд так, справи їжайте, буде. Я вам кажу. Я поїду. Подожди, я світ виключу. Їжайте. Так, а ви? Ну що, я вже поїду. Зачекай, ну, подожди. Що з одностроєм? Все в порядку. Слухайте, ботинки ваші явно не статті 20 Нацполіції не, ну, не відповідають. 20 стаття Нацполіції? Ну, однострій. А, відкривайте її. Відкривайте. Дай телефон з інтернетом. У мене відеозв'язок. Ну, звісно, там все, там навіть картинки. Ну, це ж кросовки ваші. Так? Ну, так відкривайте. Де зараз відкриємо. Ману, відкрию 20 статтю однострій. Це по-перше. По-друге, що з посвідченням? Зараз як постанову 1137 відкрию. Відкривайте. Що будемо робити з посвідченням і з вашим однострієм? Звертайтесь на поліцію. Ну дайте мені тоді руч. Я вам не обов'язаний давати. Ну так, а як мені напишете скаргу на вас? Ну пишіть. Ну, я так, вам пред'являю. А ручку і листок буде? Своя беріть. О. Так, а що, ви не надаєте водіям? Вам скарги не пишуть? Ні, не надаю. Що? Ручку я купляю за власні кошти, бумагу. Так. А ну напиши 1137. Це мені неудобно. Я почекаю. Постанова від 11-го... Постанова 1137 Кабінету міністрів. Так а що буде, як посвідчення? Я вибачаюсь, ваша службова. Це ваш підлеглий? А ви хто будете? Та я особа. Особа? Так. Ну, так представте. Ну, представте. Я показав навіть документ, який посвідчує особу. Ну, посвідчує особу, це паспорт повинен бути, не студентський квиток. Так він також посвідчує особу. Він не посвідчує особу. А що він робить? Відкрийте документи, які посвідчують особу. Добре, я відкрию. Ну, відкривайте, будь ласка. Я мене зараз йде відеозапис, я не можу. Будь ласка, відкривайте. Зараз які мене посвідчують друг. Особу? Ну, студентський, я студентський також... Студентський не посвідчує. А що він робить? Документи, які посвідчують особу. Це що, думаю? Паспорт, посвідчення так. Водія, посвідчення. Слухайте. Моряка. Ну я ж вам спитав, ви хто будете? Я особа. Особа? Зараз, дайте. Згідно закону про звернення громадян, так. Ви називаєте своє прізвище, ім'я, побачення? Ні, стаття 18 пункт 3 сразу, обязані. Я представився. Стаття, а ваш напарник? Я до нього звертаюсь, ваше службове посвідчення. А ви хто будете? Та я особа. Там ви це... особа. Згідно так. з закону про звернення громадян, анонімні звернення не розглядають. Та які анонімні? Ви свій паспорт пред'явили? Я зараз статтю 18 відкрию, там при зверненні поліцейський зобов'язаний пред'явити службове посвідчення. Відкривайте 13 статтю України про звернення громадян. А це не то, це коли офіційно ваш департамент ми з'являємося, а це по факту. Ви до нас звертаєтесь як звернення. Ладно. Я посвідчення, зараз. Посвідчення водія чи паспорт, будь ласка. Зараз, зачекайте, ну на свою голову тормознули. Ну скажіть, ну давайте. Я ще раз вам кажу, паспорт, відкривайте, хай знайомий ну, вас відкривають. Ні, ми щас... Ви до нас звертаєтесь, паспорт, так. будь ласка, або посвідчення водія, або який ви... дійсно посвідчує особу. Отак ви попались. Зараз, зачекайте. Ну так я що, затриманий, або розпочати розгляд справи? От і все. Ви не затриманий. Ну, так а причина зупинки яка? Причина зупинки? То, що ви були без пасків безпеки. Ви зараз... Фактичні дані. Фактичні дані. А ну. Ви... Все. Я підійшов, ви були розстебнуті. Ну, фактичні дані. Будь ласка. Ви посвідчення водія. Та я не пред'явлю вам посвідчення, поки не буде розгляд справи. Ну, хлопці, ну по закону не вміємо. Ну зізнайтесь. Зізнайтесь, що раз, ну попались. Я вам ще раз розказую. Попалися це ви. Ну. Бо їздите без пасків безпеки. Я, слухайте, я коли здавав на права, у нас був такий Іван Іванович, який... Нам не цікаво, хто ви здавали. Ну, я принципово завжди пристегуюсь. Я вам просто доводжу, що у вас резина не соответствує. Виписуйте, пожалуйста, я ж нічого не це. Тільки ж... А фактичні дані у вас вже немає. А що з резиною? Що з резиною? Що не так? А що не так з резиною? Так
все ж не так. А що не так? Так все ж не Який так. я пункт порушив? Ну, хлопці. Ну як різна? Оп! Однаково. Пожалуйста, однаково. Що не так? Те, що різний протектор стерто, був схід розвал неправильно встановлений. Хлопці, на одній осі однакова резина. Ну, вибачте за... Так, разом переглядаємо. Так, зразок бланка службового посвідчення посадових осіб, працівників органів виконавчої влади. Звертайтеся. Ну, а який це був? Що це за? Ну, це должно бути у вас таке. У мене такого я не знаю. Ну, а от, Звертайтеся. Я звернуся. Звісно. Так, это раз, сейчас. Однострій поліцейських, відкрий. Фу, я тільки що так. Відкрий, однострій. Мої... Так, буде розгляд справи, давайте. Посвідчення водія. В процесі розгляду. В процесі розгляду? Ну, посвідчення водія у вас, я бачив, коли ви показували, вас бачив присутній категорія Б. Я просто вам, якщо ви говорите... Да, я не покажу. Ви були у паску безпеки, казали? Так. Казали, що у паску, ви зняли. Ну, я вам попереджаю, що поки працівник поліції не дойде, ну, на дальніше. Будь ласка, будьте у паску безпеки. Ні, ви нікуди не їдемо, давайте розгляд справи. Ну, хлопці, ну давайте вже зробимо, вжарте мене. Щоб я умний такий я не був. Я вам ще раз сказав. Я зробив попередження. Ні, попередження. Слухайте. Ви сказали, ви на мою бодікамеру сказали, що ви були в пасках безпеки. Так, я був в пасках безпеки. Я подійшов, ви сказали, ви були в пасках безпеки. У вас свідок є, що я вам попереджаю. На следующий раз, коли, щоб не було таких ситуацій, будьте в пасках безпеки, коли ми подумаємо. Добре, тепер переходимо до вас. Тепер що до мене? Причина зупинка незаконна, ну беззаконна. 35-та. Який пункт? 35-та, читайте, відкривайте. Ні, ви читайте. При зупинці транспортного засобу поліцейський зобов'язаний ознайомити вас з усіма нормативно-правовими актами. Я вам, коли зупинив, я сказав статтю 35. Так, якщо пункт. Ви такий грамотний, відкривайте пункт і читайте. Слухайте, перший або третій? У вас два варіанти є. Я вам сказав, мене підловити не треба, ловити. Ну я вже вас поймав. Ну якщо ви поймали, молодець. Вот. Просто от таких, як ви, приходять просто-напросто, якому машина не в належному стані, ну, без карти, без нічого, і ведуть себе похабно, з працівниками поліції. А ви як зробили тільки що? Я вам не грубив. Подождіть, ви зупинили, от давайте зараз по-людськи, ви зупинили транспортний засіб. Я зупинив транспортний засіб. Так. Я підійшов провірити документи. Так, за це заборонено законом. Так, як, будь ласка, заборонено. Ну, я вам скажу так, що більшість водіїв адекватних, нормальних, а я не адекватний? Посвідчення і поїхали. Ведуть себе от ні. Я веду себе згідно чинного законодавства. Я вас предупредив. Будь ласка, з чим предупредив? Раз, якщо ви будете до того, як працівник поліції не підійшов, скидаєте ремінь безпеки, то побудьте у ремню безпеки, щоб працівник поліції переконався. Зараз штрафи піднялися. Я та 510, підняли. Не проблема. До побачення. Так, хлопці, а безпричинну зупинку дайте бланки, я напишу на вас. Так, а ну зачекайте. А що це у вас? Наявні ознаки дорожньо-транспортної пригоди. Що таке? Що це? Скотч? Ми за що? Ну, це налоги платимо. Що це таке? А лобове скло у нас в якому стані? Будь ласка, не треба знімати транспорт. Ні, не заборонено, нічим це не заборонено. Хлопці, ну це зовсім. Це зовсім. Так, я затриманий. Я вам сказав, до побачення. Все, можу їхати. Все. Я